На вулицях Хмельницького невдовзі побільшає євроконтейнерів. Понад 300 новеньких баків для сміття прикупило комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Перша партія обнов уже поступила. Їх за 2 тижні мають намір встановити на Нижній Озерній. Тут облаштують майданчики для збору сміття, натомість у багатоповерхівках заварять сміттєкамери. Спочатку ми виставимо євроконтейнера. За 2 тижні будуть працювати і сміттєпроводи, і будуть встановлені ці євроконтейнери. Через 2 тижні, після того, як люди вже побачать, де знаходяться ці майданчики, як ними користуватися, вже будемо закривати. Це не ми, це будуть робити ЖЕКи. Це робота ЖЕКів – закрити сміттєкамери. Цьогоріч євроконтейнери планують встановити у всьому мікрорайоні Озерна. Сміттєві майданчики тут обладнають спеціальними металевими огорожами. Подібні уже стоять поблизу залізничного вокзалу. Сьогодні над облаштуванням конструкції трудилися на вулиці Сковороди. Дана конструкція складена з 2. Тут буде стояти 6 контейнерів, тобто на 4 і на 2 контейнери. Ця конструкція зручна тим, що сміття досить контейнера, що вони закриваються кришками, то воно нікуди не розвіюється, удобно, красиво і гарно подивитися, ошатне. За кошти міського бюджету для спецкомунтрансу цьогоріч також закуплять 2 сміттєвози та бульдозер. Восени придбають 50 контейнерів для збору ПЕТ-пляшки. Щоправда, на підприємстві скаржаться. Сейчас ці контейнери силами недобросовісних хмельничан зникають з вулиць міста. Уже вкрали 3 такі сміттярки. Та й взагалі городяни не вельми охоче долучаються до роздільного збору сміття. Люди викидають ПЕТ-пляшку разом зі сміттям в контейнера, які призначені для ПЕТ-пляшки. Тому в нас виходить дуже велика затратна частина відібрати це сміття з ПЕТ-пляшки. Тому в мене є таке прохання, щоб відношення людей повинно бути більш таким сумлінним. Хмельницький потрапив до програми «Чисте місто», яка передбачає будівництво сміттєпереробного комплексу. Тому привчатися викидати сміття у потрібний контейнер повинен кожен.